акції на території М, і сьогодні ми з вами поєднаємо непоєднуване – класику із сучасністю, джаз із цифровою музикою. Та поки одні виконавці ще налаштовуються, щоб запалювати на джазовому фестивалі у середмісті, інші уже відзняли музичні кліпи у мальовничих куточках Поділля. Тож давайте поглянемо, що з цього вийшло. Маленькі містечка та села – затишні місця для сімейного відпочинку, про які знають навіть не усі на Хмельниччині, зазвичай на всю країну. Адже саме у нашій області знімали кліпи гурти-початківці та відомі сучасні колективи. На чарівній бакоті лунали треки гурту «Гуляй, город». Це саме той гурт, який сміливо можна вважати новою хвилею в етномузиці. У їхньому виконанні народні пісні, які співали ще наші пращури, отримали нове життя та залунали зовсім по-іншому. Всі ви знаєте, що кордони закриті зараз. Подорожувати майже неможливо. І підсилився регіональний туризм український. І ми, розуміючи це, хочемо привернути увагу туристів з інших міст України до Хмельницької області. Вибрали 5 туристично привабливих, на наш погляд, ОТГ. І будемо знімати там кліпи, тобто через митців, через відеокліпи ми будемо популяризувати на ту цільову аудиторію, яка зараз найактивніша. Це молодь. Чому ми завдяки мистецтву хочемо привернути до туристів? Тому що це такі перші кроки для сталого розвитку. Іде, спочатку митці заходять, роблять промоцію. Іде турист, а далі вже місцеве локальне населення дивиться, ага, є турист, можна його треба годувати, селити. Вони починають відкривати зелені садиби, готувати якусь локальну їжу. А далі вже будують дороги. Наприклад, якщо ви знаєте, на Бакоту вже запланована дорога. Тобто, в принципі, ми за рахунок митців детонуємо таку активну увагу до цих регіонів, а далі сподіваємось, за допомогою місцевих культурних активістів вже привернемо увагу і воно почне розвиватися. Це все про проєкт «Культура он-офф», ідейники якого хочуть показати усю красу місцин, яких не торкнулась урбанізація. Тож у мальовничому Жванцю черговий кліп відзняли із гуртом «Запаска». Цей дует створює насичені музичні композиції, прості і експериментальні водночас. «Тік-ту» відзняв свій кліп у Державному історико-культурному заповіднику у Самчиках, поєднавши синт-поп, інді-поп та електроніку, а ще мотиви фанку, дабстепу та народної музики. Цікавий синтез, чи не так? Туристичних місць та
П'ять музичних гуртів відзняли свої кліпи на Хмельниччині. Так творці цього проєкту прагнуть популяризувати і якісну музику, і туристичні мальовничі місцини Поділля. А готові відеороботи ми з вами зможемо побачити уже наприкінці цього літа. Та поки ми з вами були на бекстейджі зйомок музичних кліпів, наші джазові виконавці вже налаштувались та запалюють джаз-фест Поділля 2021. Вимушена пауза та рік без джазу наживо, і ось уже вшосте у Хмельницькому прогримів джаз-фест Поділля. А оскільки рік хмельничани не чули джазу, організатори приготували чимало родзинок. Унікальність є в тому, що ми змінюємо локацію і проводимо вперше джазовий фестиваль, скажімо, на адаптованій такій локації, це міський стадіон Поділля. І, мабуть, найбільшою родзинкою цього фестивалю є те, що у нас є вже міжнародне представництво, це два колектива, Focus Years Band, це колектив, який зібраний з кращих музикантів, світових молодих джазових музикантів, який базується в місті Базель в Швейцарії, і, відповідно, кубино-польський колектив Cuban Latin Jazz. Хоч джаз не настільки популярний стиль в Україні, та хмельничани, що таки прийшли поджазувати, кажуть, такі заходи місту просто необхідні. Дуже сумували. Відвідали вже рок-бух, тепер джаз-фест, так що надолужуємо Пущине за 20-й рік. Я була у Львові. От дуже не пропускаю такі мероприятия. А в Хмельницькому вперше так. Трогає за душу, які струни трогає, я не знаю. Може якась ностальгія, може якісь почуття забуті десь там приховані. Я думаю, що насправді це найкраще, що ставалося з Хмельницьким. Після рок-н-бугу, звичайно. Звісно, сумували, тому були і на рок-буг, і прийшли сьогодні на фестиваль. Дуже раді, що є можливість отримати насолоду від музики вживу, прокайфувати, провідчувати, відчути ритм і трішки йому підкоритися. Ми дійсно скучали за такими мероприятиями. Ми хотіли чогось драйвового відпочити і послухати живу музику вже давно. І от у нас джаз-фест. Я знаю, що він був у Львові недавно. Ми його там не застали і застали саме тут, в Хмельницькому. Ми дуже цьому раді. Кайфували, відривались та відчували мелодії кожною клітинкою. Так можна із впевненістю стверджувати, дивлячись на публіку, яка прийшла на джаз-фест. А запалювали на сцені фесту колективи не лише з різних міст України, а й гості з-за кордону. Я привіз цей гурт, який складається з 8 учасників з різних країн. Ми маємо учасників з Аргентини, Італії, Іспанії, Німеччини, Сполучених Штатів, Великобританії, Угорщини. Ну і, власне кажучи, я представляю в цьому гурті Україну. Тож у нас такий інтернаціональний склад, і всі вони чудові міжнародного класу музиканти, які були об'єднані в цей проєкт. Ще однією родзинкою цьогорічного джаз-фесту став і особливий склад оркестрів та їхня програма.
наша програма буде виконуватись вперше в складі біг-бенду. Тому що в нас великий оркестр, але у нас в оркестрі є біг-бенд. І це новинка в цьому році, що ми виступимо як біг-бенд. І вся програма буде якби нова, абсолютно всі твори нові, тому що другий склад, другі потреби. Біг-бенд – це оркестр, джазовий оркестр, який має певний склад. 5 саксофонів, 4 тромбона, 4 труби і рінг-група, ну і плюс вокаліст. Була територія М – запальною та драйвовою, а ще мелодійною та затишною. Запам'ятайте її такою. Ми з вами ще побачимось, щоправда, вже на іншій території. Дякую, що увесь цей час були з нами. Запевняю вас, попереду ще більше цікавого та актуального. До зустрічі!